Ми знаходимося на головній ялинці країни, яка називається Україна. Сьогодні у нас 2 січня, приблизно 12 година дня. От настільки тут людно і настільки гарно. Звичайно, ялинка, можливо, ялинку дивитись, коли ліхтарі і ніч. Можливо, ялинку важливо дивитись, коли ніч і ліхтарі, але зараз також круто, гарно і людно, тут багато людей. Зараз будемо заглядати, що тут як, що тут відбувається. Традиційні новорічні гуляння в Україні продовжуються зазвичай в активній фазі, до Різдва, до 7 січня, і потім до Хрещення 19 січня. От якби друге число людей реально зменшується, дивіться, яка тусовка велика. Різдва тих людей святкує, який чудовий настрій новорічний. Кожного року святкування сцени, різні об'єкти ставлять в різному місці цієї площі. Цього року 2016, серед 2017 сцена знаходиться в цій стороні. Велика кількість закладів харчування. Софійська церква і головна ялинка.